Отже, ми з вами починаємо презентацію магістерських освітньо-професійних програм Інституту інформаційних технологій в економіці. Ви бачите порядок цих програм. Він сформульований з мовою там побажання людей, які будуть доповідати. І хочу вам сказати, що розглядається лише зміст цих програм. Умови вступу. Ще раз кажу, це все ви вирішуєте з приймальної комісії. Отже, зараз для презентації програми «Економічна кібернетика і Data Science» я запрошую гаранта освітньої програми, професора кафедри математичного моделювання та статистики Піскунову Олену Валеріївну. Дякую, Зараз Сергій я Сергійович. А я екран даю. прошу. Угу. Да, зараз даю екран. Все, я думаю, що ви можете підключатися вже. Да, підключайтесь. Хвилиночку. Щось я. Демонстрация экрана. Да, демонстрация экрана и там Все. и вперед. Угу, так. Так, є, ми бачимо, будь ласка. Так, усім доброго дня. Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до нас. І я представляю освітньо-професійну програму «Економічна кібернетика і Data Science». Ще раз наголошую про те, що сказав Сергій Сергійович. Це освітньо-професійна програма відповідає спеціальності економіка. Гарант освітньо-професійної програми Піскунова Олена Валеріївна, я вас вітаю. Кафедра математичного моделювання та статистики. І на слайді наведена моя електронна пошта, мій телефон. За цим телефоном є Телеграм, ви можете мені писати. І я контактна особа. Якщо там якісь питання будуть виникати, будь ласка, ось на електронну пошту можете писати, дзвоніть можете, або писати мені в Телеграм. Так що, будь ласка, дійсно, Сергій Сергійович сказав, що технічні питання зараз ми не розглядаємо, але якщо будуть виникати питання, звертайтесь, я буду ці питання з'ясовувати, тоді і вам по можливості надавати відповіді. Перше, я хочу коротко зупинитися на історії освітньо-професійної програми. Спеціалістів за спеціальністю економічна кібернетика на нашій кафедрі ми готуємо вже багато років, маємо таку довгу традицію підготовки фахівців за такою спеціальністю. Десь приблизно 6 років назад у нас ми були створені освітньо-професійні програми, і на магістерському рівні ми створили програму освітньо-професійну програму «Економічна кібернетика». Тоді було прийнято рішення не змінювати назву програми, оскільки «Економічна кібернетика» – це бренд серед роботодавців, наших випускників знають. До мене дуже часто звертаються представники роботодавці з проханням дати їм на роботу наших випускників. Тому ось ми вирішили не змінювати назву освітньо-професійної програми. Але все-таки, враховуючи те, що ринок праці інтенсивно розвивається, розвиваються інформаційні технології, технології моделювання. І все-таки от ми спілкувалися з роботодавцями, спілкувалися з випускниками, зі студентами. І 2 роки тому назад, чи 3 роки, у 2021 році було прийнято все-таки рішення створити програму на базі освітньо-професійної програми «Економічна кібернетика». Була створена програма для магістрів «Економічна кібернетика» і «Data Science». Ми в назві залишили і «Економічна кібернетика», і залишили, і от ввели новий такий дуже напрям, який користується попитом на ринку праці «Data Science», ті спеціалісти, які зараз дуже востребовані.
На слайдах, далі на слайдах наведені посади, які займають наші випускники. Ми недавно провели опитування серед наших випускників нашої магістерської програми. Це ті випускники, які працюють в міжнародних компаніях, тому назви посад наведені англійською мовою, тому що навіть не всі посади вони переводяться, їх можна адекватно перевести на українською мовою. Тому ось і тут на слайді наведені посади, на яких працюють наші випускники. Ось, будь ласка. Ми бачимо, що тут дуже таку значну частку цих посад мають посади дата-аналітика, дата-сайнтіста. Так, ось це такі результати опитувань наших випускників. На що я ще хочу начити? Структура освітньо-професійної програми, наша економічна кібернетика і Data Science. Тут на даному слайді наведені обов'язкові компоненти освітньо-професійної програми. Це ті дисципліни, які будуть вивчатися усіма студентами, будуть навчатися на програмі «Економічна кібернетика» і «Data Science». Традиційно спеціальність «Економічна кібернетика» вона передбачає поєднання таких от напрямів, як глибоке знання економіки, знання інформаційних технологій і математичне моделювання. І Data Science – це розвиток сучасних методів моделювання, сучасних методів аналізу даних, які дуже актуальні у зв'язку з таким з поширенням Big Data, поширенням в зв'язку з тим, що є востребувані спеціалісти з обробки Big Data, з аналізу цих Big Data. І, значить, таким чином у нас і будується наша програма. Такі освітні компоненти, як соціальна відповідальність, глобальна економіка, управлінська економіка, якраз відповідають за підготовку, за економічний напрям підготовки фахівців. Ми бачимо такі дисципліни, як інформаційні системи корпоративного управління, інформаційний менеджмент, які от орієнтовані на вивчення інформаційних технологій і методи моделювання, методологія наукових досліджень, кількісні методи в економіці, в R, machine learning, моделювання економічної безпеки. Це та складова, яка спрямована на вивчення методів моделювання і на сучасні дисципліни, які відповідають напрямку Data Science. На цьому слайді я навела деякі такі актуальні теми, які будуть вивчатися під час вивчення обов'язкових дисциплін, на які я хочу звернути увагу. Це методи і технології штучного інтелекту, статистичні експерименти, базова обробка даних, сучасні пакети обробки і аналізу даних, випадковий ліс, градієнтний бустінг, глибоке навчання, така значна увага приділяється вивченню цих тем, які наведені на слайді, та інших тем. Ще раз хочу наголосити, що коли ми визначали структуру програми, ми багато спілкувалися з роботодавцями, спілкувалися з нашими випускниками, спілкувалися з нашими студентами-бакалаврами, які планували далі навчатися на магістерській програмі, і намагалися врахувати їхні побажання для того, щоб це була дійсно сучасна програма, і після закінчення цієї програми ви були би компетентними фахівцями, могли б займати сучасні посади, які добре оплачуються. Далі, дуже у нас вибіркова складова.
Так, значить, вибіркова складова нашої програми включає такі дисципліни, як ризик-менеджмент, теорія прийняття рішень, Python для Data Science, технології захисту інформаційних систем, адаптивні моделі у прийнятті рішень, інтелектуальні технології моделювання у прийнятті рішень, дип-льонінг. І я хочу ще додати, що якраз зараз ми теж працюємо над оновленням нашої програми, зокрема над оновленням вибіркових компонент нашої освітньо-професійної програми. Тому я запрошую і тих, хто зараз слухає мене, прийняти участь в цьому обговоренні, якщо вас цікавлять певні теми, вас цікавлять певні дисципліни, які би ви хотіли, щоб ми включили в нашу освітньо-професійну програму. Будь ласка, я ще раз на кінці своєї доповіді повернусь до слайду, де наведені мої контакти. Будь ласка, надсилайте мені свої пропозиції. Ми всі пропозиції обіцяю вам, що вони усі будуть розглянуті. Не можу обіцяти, що ми їх всі зможемо врахувати, але те, що ми їх розглянемо, проаналізуємо і за можливості спробуємо врахувати. Це я вам обіцяю, будь ласка, якщо є таке бажання, підключайтеся. Будь ласка, якісь будь-які зауваження, якісь ваші думки. Ми з радістю вислухаємо усі ваші побажання, вашу точку зору. Звертайтеся. Так, ну і третя складова освітньо-професійної програми – це практична підготовка. У нас на другому році нашої програми передбачен тренінг Data Science VR, передбачена практика і підготовка до захисту кваліфікаційної магістерської роботи. Ще раз хочу наголосити, що, в принципі, от у нас наша програма передбачає от таких два основних напрями підготовки написання дипломних робіт. Перший напрям – це моделювання в економіці, це методи застосування методів аналізу даних, методів Data Science в економіці. Тобто це як і класичні методи. Економічна кібернетика передбачає застосування в першу чергу класичних методів моделювання, які теж широко застосовуються зараз в економіці, так і сучасних методів, пов'язаних з Data Science. І інші напрям, за яким ви можете виконувати свою дипломну роботу, це інформаційні технології. Це те, що традиційно такий напрям він був в нашій програмі, в програмі економічна кібернетика. Багато студентів, от їх цікавило не стільки моделювання, скільки інформаційні технології. Будь ласка, ви можете обирати такий напрям вашої дипломної роботи, якщо вас це цікавить. Так, все, значить, ще раз я хочу повернутися до слайду, який я показувала на початку. Ось, будь ласка, мої контакти, моя електронна адреса, телефон і телеграм. І якщо будуть якісь питання або побажання, або зауваження, будь ласка, звертайтеся. Дякую за увагу. Дякуємо, Олена Валеріївна. Будь ласка, якщо є по матеріалу запитання або якісь питання взагалі пов'язані з програмою, там різними аспектами навчання, будь ласка, ми слухаємо. Леночка, я дякую за мою рідну спеціальність, яка нам кібернетику ви захищаєте. І це моя боль в добре, Україні. да, Тому, ну, але давайте ми дамо слово я підтримую абітурієнтам. вас. Я підтримую вас. Дякую, дуже дякую. Будь Підтримую. ласка, є питання у наших абітурієнтів? Так, доброго дня. Доброго. Дякую за Доброго дня. презентацію. Таке питання: наскільки буде комфортно людині, яка не вивчала кібернетику, але хоче поступати на цю саме освітньо-професійну програму?
Ну, в принципі, у нас перед тобто, от зараз підхід такий до магістерських програм. Він передбачає те, що тобто, якісь моменти ви будете вивчати. Тобто, у нас є дисципліна кількісні, наприклад, от бакалаври у нас вже стикалися з мовою АР, працювали в АР, були ви у нас вибірку на бакалавраті були вибіркові дисципліни, пов'язані з вивченням Пайтона. Але ось у нас буде, наприклад, дисципліна кількісні методи в економіці в АР, де теж викладач буде і якісь ази роботи в АР надавати, і будуть такі от баз, тобто всі базові теми, в принципі, ви будете вивчати. Тобто, можливо, вам буде трошки складніше, я не знаю, але в принципі це можливо, це реально. Будь ласка, приходьте на нашу програму. Тобто, програма передбачає те, що ви починаєте якби спочатку навчання на магістерській програмі. Добре, супер, дякую. Якщо можна, я трохи додам. Ви розумієте, це раніше в нас була ситуація, коли бакалавр вважався неповною вищою освітою, магістр повною вищою освітою, і відповідно програми у нас будувались так: частина основи вивчали бакалаври, потім продовжувалось вивчення в магістратурі. Зараз ми переходимо більш до сучасної європейської світової парадигми, коли бакалавр у нас повна вища освіта, це у вас може бути одна спеціальність, і це навіть краще. А магістерська програма, магістратура дає можливість людині набути якусь іншу спеціальність. Зрозуміло, що якщо ви десь споріднених, у вас яка спеціальність бакалавра? Ну, загалом 0,51 підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Ну, тим більше ви знаєте основи економіки, тут знаходитесь. Важко, коли ви, наприклад, йдете, умовно скажемо, там, з психології в економіку або справа, там, фінанси, а у вас та ж сама спеціальність, та ж сама галузь знань. Не думаю, якщо є бажання, у вас просто буде дві різні Добре, програми. супер, Так що дякую. чекаємо, чекаємо. Дякую вам за відповідь. Оставайтесь на связи. І що поговоримо? Так, ще в нас є запитання. Так, ну бачу, що інших немає. Не будемо тоді ми витрачати час. Олена Валеріївна, я вам ще раз дякую. Якщо можете, відключіть презентацію. Далі ми також підемо якось так за традицією. Чому за традицією? Тому що наш інститут наступного року, нашому інституту, а до цього факультету інформаційних систем і технологій буде вже 60 років, і тому відповідно формувались програми. І ось перша це найстаріша, як економічна кібернетика. І ось наступна із таких програм з тривалістю життя це в спеціальності комп'ютерні науки, освітня програма, інформаційні управляючі системи і технології. Я хочу вам представити гаранта програми, професора кафедри інформаційних систем в економіці. Доктор економічних наук Станіслава Веніаміновича Устенка. Прошу, Станіслав Веніамінович, нагадуючи про тривалість і регламент Дякую, виступу. дякую, Сергій Сергійович. А можна демонстрацію Да, включити? підключайте, демонстрація відкрита, підключайте. Зараз ви бачите? Так. Уже видно, да? Да, все. Дякую. Ну, я представляю кафедру інформаційних систем в економіці. Моя адреса це Тішков Богдан Олександрович, ці телефони, ці реквізити ви знаєте, тому що ви навчались у нас в нашому інституті. Освітньо-професійна програма історична теж не молода, але вона наповнена сучасними інноваційними підходами, Вона устаріла. тому я зразу хотів би вам доповісти про ці підходи. Форма і навчання це майже 2 роки, рік і 9 місяців, ліцензійний обсяг денна 35, заочна 15.
Це один із таких гарних напрямів, коли можна вступати і на заочну форму. Наш сертифікат діє до 25-го року 7-го місяця. Переваги освітньої програми. Ну, вони вам видні. Я не буду дуже розказувати тут. Вони спрямовані на такі інноваційні підходи, як спрямованість, унікальність, практична орієнтованість, професійність викладання, специфіка та відмінність навчання, практична робота в нашій лабораторії, форми та методи навчання і працевлаштування, ну і загальна ефективність. Коротенько про ці напрями. Підготовка фахівців ведеться з точки зору набуття знань, проєктування інформаційних управляючих систем в різних сферах національної економіки, техніки, тому що це технічна спеціальність, освіти та науки з врахуванням сучасних викликів та принципів гуманізації цифрової освіти. Унікальність ґрунтується дійсно на багаторічних дослідженнях і досягненнях навчально-наукових шкіл нашого університету і особливо нашої кафедри, яка фактично вже існує 57 років. І також досвідом аналогічних вітчизняних та зарубіжних програм, що відповідають світовим тенденціям розвитку інформаційного забезпечення цифрової освітньої діяльності. Практична орієнтованість. Вона пов'язана з потреб ринку праці України, також Європейського фонду освіти в Україні, Міжнародної організації праці та відповідає вимогам національної рамки кваліфікації. Професійність викладання. У нас майже всі професори, багато докторів економічних наук, три доктори технічних наук та фізико-математичних наук, 14 кандидатів технічних та економічних наук. Ці викладачі забезпечені в кожні 5 років сертифікатами в профільних IT-компаніях. Специфіка та відмінність навчання. Вона пов'язана з необхідністю отримання знань для створення та використання інформаційних управляючих систем різного призначення, запровадження інноваційних цифрових технологій, реалізації державних проєктів, програм, діджиталізації, впровадження наукоміських виробничих систем, напрямів, і особливо в останні часи це концептів індустрія 4.0, 5.0. Практична робота. Ми маємо нову, я тут хотів би підкреслити, нову навчально-наукову лабораторію. Це другий корпус, 8-й поверх, 88-ма аудиторія. Для моделювання в першу чергу архітектури інформаційних управляючих систем різного призначення, побудови спеціалізованих комп'ютерних систем технічної сфери на платформах Arduino, Raspberry Pi, різних мікроконтролерних систем, виконання новітніх лабораторних та практичних робіт, розроблення кваліфікаційних магістерських робіт, я би навіть відмітив реальних магістерських робіт, проведення наукових досліджень та отримання цілісного комплексу знань і компетенцій багатопрофільної предметної області спеціальності комп'ютерної науки. Форми і методи навчання. Вони нічим не відрізняються від інших, але впроваджується зараз на кафедрі дуальна форма навчання. І користуючись нагодою, хочу відзначити, що Богдан Олександрович в цьому напрямі вже має позитивні результати з рядом фірм. Тобто можна і працювати, і навчатись.
це один із дуже гарних напрямів, безумовно, в IT-компаніях. Працевлаштування. Практично це 100% працевлаштування. Ну, як правило, вже навіть на бакалавраті студенти працюють, але у нас є і база даних по місцю працевлаштування. Це цикл різної практичної підготовки, розроблення, впровадження реальних кваліфікаційних магістерських робіт в різних сферах, налагодження зв'язків університету з різними IT-компаніями. Ну, ефективність відображається в першу чергу розробкою кваліфікаційних магістерських робіт. В порівнянні з бакалаврськими дипломами хочу сказати, що ми проводимо також наукове дослідження. Студенти, магістри пишуть статті, доповідають на конференціях сучасних, міжнародних. І в зв'язку з тим ефективність дуже висока, тому що всі кваліфікаційні магістерські роботи, вони реальні. Я також хотів би вам показати один із слайдів. Я взяв тут не тільки обов'язкові, але й ряд іще вибіркових, де ви бачите, що тут є і методологія, і різні підходи по проєктуванню інформаційних систем, і системи розпізнавання образів, обробка зображень, мультіагентні системи, спеціальні питання іноземною мовою, програмно-технічне забезпечення, практично всі пакети і ці мови, сучасні мови програмування магістри вивчають. Також базовими дисциплінами є це дисципліни з інформаційних управляючих систем і, безумовно, розробка кваліфікаційної магістерської роботи. Там теж є ті ж самі практичні цикли. Ну і ви бачите, що тут практично одні професори. Так. Тому я хотів би краще відповісти на питання. Наші колеги написали, що розчуплюються ініціативні, талановиті та завзяті студенти. Ну, по-перше, магістр – це вже не студенти, а це науковець. Тобто завзяті магістри. Ну, зараз ви студенти. Освітня професійна програма чекає вас. Чекає вас. Ці координати вам відомі. Дякую за увагу. Готовий відповідати. Сергій Сергійович. Так, дякуємо, Станіславу Юрійовичу. Ну, я, будь ласка, запрошую наших абітурієнтів, якщо є питання. Бачите, ми як зручно йдемо, швидко. Ну, я думаю, якщо тут наші абітурієнти, вони з кафедрою знайомі і особливо нового для себе не почули, крім того, що які програми, яке що буде. Так. Ну, Сергій Сергійович, я хотів би додати, що на нашому сайті інституту є вся інформація. Так, да, інформація є, але сьогодні ця задача була просто відповіді на питання, які можуть виникнути. Так, можливо, якісь є такі питання, пов'язані з навчанням, з методикою. Ну, ви розумієте, я дивлюсь по прізвищах, хто є на зустрічі, це в основному наші студенти, і, в принципі, вони з усім цим знайомі. Тому, якщо будуть, можливо, питання, думаю, ми відповімо і протягом продовження нашої зустрічі. Тим більше Богдан Олександрович дуже широко читає різні курси на бакалавраті. Так, да, ну давайте, да, ми далі залишимо вже для наших абітурієнтів. Ну і давайте будемо продовжувати. Інститут також у нас розвивається, і крім наших програм, які колись були традиційними і зараз продовжують триматися,
відкриваються і відносно нові, навіть я б сказав, зверхактуальні на сьогоднішній день. І ось завдяки великій праці наших колег на кафедрі існує програма магістерська системи штучного інтелекту, потужна програма на рівні з іншими, гарантом якої у нас є доктор економічних, доктор технічних наук Рамазанов Султан Курбанович. Я зараз надаю йому слово, який представить цю програму. Будь ласка. На зв'язку, дякую, да, зараз. Зараз, так. Некий вступ. Вітаю, друзі мої та колеги, всіх вас. Доброго дня. Декілька слів до презентації. Мені нравится, є чудовий вислів, висказування Гельвеці, да, Клод Андріан Гельвеці, французький літератор і філософ. От, країна без освіти науки – це раб свого сусіду. Я так говорив 100 раз, а далі перефразував сам, обнаглів. Країна сьогодні без потужного освіти, науки, інновацій та системи технологій штучного інтелекту – це раб не тільки сусіду. Далі, лідер створення штучного інтелекту стане володарем світу. Це, ну, молодь знає, це ми бачимо сьогодні там по елементарним прикладам. Вот чат-боты, которые делают дипломные работы даже студентам под названием чат GPT. Штучный интеллект – это байбутни всего людства. Тут колоссальные можливости, али загрозы, які сегодня важко прогнозовать, али щоб не відстати від світового розвитку, треба над цим працювати і всім сьогодні. Системи і технології штучного інтелекту – це головні драйвери, каталізатори стало розвитку, ну, не розуміють, о чому речі йде, в умовах індустрії 4.0. Сучасному нестабільному світу науковий напрямок штучний інтелект має необхідні фундаментальні наукові розробки та методології в умовах багатьох, ну, нових викликів. Тому сьогодні потрібно висококваліфіковані спеціалісти для розробки та використання інтелектуальних інформаційних та інноваційних технологій та систем, зокрема, систем і технологій штучного інтелекту. Головними науково-технологічними факторами 21 століття стануть розвиток наступних надтехнологій. Я їх називав в своїх статтях, ну, тут я перечисляю, штучний інтелект, це називав не один раз, штучний інтелект, нанотехнологии, биотехнологии, медицинские технологии, медико-технологии, когнитивные технологии. У меня один из спецкурсов в нашем плане, это есть в смысле на начальном плане есть. А также социально-гуманитарные технологии, ТОП-ТЦ, это то, что я называю искусственный интеллект плюс NBIC, MEP, это у меня в моих статьях это есть. А то, что вот речь шла о индустрии 4.0, это то, что сегодня. А на горизонте також индустрии 5.0, суспільство 5.0. Я даже тут расшифровал, чтобы знали дети наши. Индустрия 5.0, да, суспільство 5.0. Что это? Вот тут есть, я это всегда рассказываю своим магистрам. Не буду тут время терять. Я к тому, что я сейчас, если можно, сейчас перейду, наверное, к
более конкретным вещам, ну, то, что мы делаем. Украинская стратегия, украинскую стратегию разведку до 30-го года разных направлений. Это концепции инновационного развития, концепция разведки сферы штучного интеллекта. Это в 2020 году Кабмин принимал проект, существовал. Стратегию развития штучного интеллекта в Украине до 30-го года, то, что мы разработали, с моим участием. Стратегию развития штучного интеллекта в Украине до 30-го года створена, причем она прийда с урахованием наявных наукових структур і так, ну, коротше, ну, на большой нормальной основе, там, базе, там все такое существует. Уже там даже и монографии издали на трех языках. Вот, поэтому, ну, это вступ моей презентации. А теперь, что касается презентации, которую, как правильно сказал Станислав Вениаминович, презентация моя тоже есть, ну, старый вариант есть на сайте кафедры, на сайте университета есть, на сайте кафедры тоже, по-моему, есть. Вот я вот, если вам это видно, может, не видно, сейчас я включаю презентацию, то я просто вступ был такой к презентации. А теперь я вас просто не вижу, поэтому я сейчас вот вас найду. Вот. Не, вас вижу, ну просто. А вы видите мою презентацию? Так. Я ее выставлял. Да, видно, да? Чуете, бачите, не? Так, видно, Так, чутно. дякую. Вот презентация, да, которую я там, ну, люблю и сам свою презентацию, честно говоря. Это самое. Ну, метастворение, то, что мы создавали эту специализацию, да, чтобы поднять уровень университета до уровня на международного, да. Ну, так я такой написал, да, я там в вежливой форме написал. Вот. Метастворение освітня программы «Штучный интеллект», системы «Штучный интеллект», величина массы компьютерных наук и информационных технологий покусуют. Ну, весь мир этим занимается, честно. Ну, просто не хотел, чтобы мы отстали. Раз я работаю в коллективе, надо что-то делать полезное. Вот это то перечисляется, оно будет выставлено, читать не буду. Или не люблю читать, я же не историк КПСС. Теперь, что касается вот специализации, да, тут есть то, что полезно особенно для четвертого курса бакалавров там, и так далее, ну, очень коротко. Ну, сроки навчання и, ну, кадр обеспечения могу отметить. Вот, ну, на кафедре состав, он не сильно поменялся, а у меня кадр обеспечения в моей группе, да, группа обеспечения по освітній программе, системы штучного интеллекта. Ну, 29 у меня в команде людей. Это моя команда. Я горжусь, там такие серьезные люди, правда. Докторов 6, кандидатов 22, профессоров 11. Это я вот буквально сейчас все анализировал. Да? Это те люди, которые будут готовить специалистов в области технологии, точнее, систем штучного интеллекта. Технологии это в Красном университете занимаются, а мы занимаемся системой штучного интеллекта. Ну, это шире, кстати, что вы знали. Ну, дисциплины можно ознакомиться где угодно, там, ну, в том числе там то, что называли ряд вещей, которые называла Наталья, ой, извините, Елена называла, и Станислав называл там, ну, понимаете, ну, сегодня штучный интеллект, ну, одно слово уже народ настраивает на то, чтобы надо этим заниматься, хотя бы, чтобы штучный интеллект нас не победил. Мы должны их победить, да, штучный интеллект. Для этого надо этим заниматься. Дисциплины, которые вас интересуют, есть тут и нормативная, и выборковая.
Ну, это такое, это не столь важно. Самое противное для меня, например, я это буду исправлять, конечно, ситуацию. Ну, в свое время там так мне диктовали, прямо насиловали. Я это насилие, если еще буду работать, буду это самое. Тут масса вариативных дисциплин, которые сунули туда, не вариативные. Они на самом деле сегодня более актуальны, чем, ну, не буду называть, вот то, что называли до меня. Это такие вещи, которые должны быть. Это наука, это технология, это перспектива. Тут видим, сколько дисциплин, которые попали в вариативные дисциплины. Это не я. Это мне заставили. Это, ну, исправим когда-нибудь эту ситуацию. Ну, я не буду фамилию называть. Дальше про кафедры не буду. Кафедры вам известны. Здесь у нас наука. Она частично, ну, как бы сказать, надуманная, придуманная. Большинство, ну, я могу назвать фамилии даже, которые вообще наукой не занимаются. Ну, так вот, из новостей, да, я тоже отметил, я этим занимаюсь, международное сотрудничество. Есть журнал международный, да, у меня, который я руковожу. Веб-сайенс, который будет Скопусовский, это все туда хотят, а зачем, не понимаю. Я не понимаю, правда, но все туда хотят, нахрена. Вот. А то, что касается международного сотрудничества, я еще один договор сочинил с Богданом Александровичем, он знает, в курсе дела, согласовал, все такое там. Еще один договор, у меня есть договора, да, международные. Вот этот международный работничество, да, вот так называется, да. Перспективы, ну, самое лучшее направление указано. Вы там почитайте потом на сайтах, почитайте самые лучшие перспективы напрямки науково-осветной деятельности, напрямку штучный интеллект. Ну, штучный интеллект – это все сегодня. Если этого не будет, нас победят другие, понимаете? Я читал же вам в самом начале, как его, цитаты, не мои там, но я просто там перефразировал. Вот смотрите, основные напрямки, которые мы занимаемся в области доследования штучного интеллекта, это на конференциях. Вот сегодня обсуждали на заседании кафедры, обсуждали конференцию, которую мы проводим уже четвертая международная. Ну, все обсуждаем, понимаете, параллельно это кванты обчисления. Это не то, что там рассказывали до того, до меня. Это то, что должно быть наперед, понимаете? Это то наперед. Это перспектива. Если это не будем владеть, вот этой страничкой, ну вы отстали. Будете заниматься там, не знаю, кто чем, как там. Это все есть у нас в нашем начальном плане есть. Это я правильно выдернул, как его, со освітньої професійної програми, документ основополагающий, который, чтобы вы не знали, на сайте университета есть, на сайте кафедры, про зарегистрирование. Можно рассказывать там сколько, сказки всякие. Вот то, что должно быть, мы это должны обеспечить. Смотреть дальше, что происходит. Ну, это я тут подчеркнул. Деякі мої коментарі і поради молодим, ну, вам, молодому ученому. Ви ж учені-здобувачі магістратської дисертації. Думка деяких молодих айтішників, що айтішники – це молоді боги. Брехня все це. Бог у нас завжди, в батьках, в душі. І хто це не оцінює, от і не розуміє, це є джерело сучасних світових катастроф та воїн. Я взагалі ризикологом займаюся, у мене монографія є. По ризикології, по катастрофам, всім цим речам. Я б клянусь вам, говорю, ото ж там от раніше прозвучало соціально-гуманітарні технології, я цим займаюся, тому що ну, безбожие это вот к этому приводит. Зачитаю дальше. Ніколи не верьте примітивним рекламам. Вот то, що я чуть вище слышал рекламу всякі, то не надо. Завжди аналізуйте, ну, с мозгами і перевірте інформацію.
совет, раджу из досвіду со своего, да, колокольни взрослым. Никол не верьте примитивным та брехливым рекламам, як тут бывает. Треба включить мозок. Та я занимаюсь еще моделированием мозку, поведінку людини і так далі. Це важливо для лиця, ну, не, особисто приймаєш рішення. Це дуже важливо. Просто не будемо болтати, там, ну, це ж определяться треба. А тепер я от заважив, наші стейкхолдери, я перескочив, тому що не всім подобається, коли критикую, а критикую, тому що, ну, люблю результати. От додатки мої. Наші стейкхолдери, що ви знали, посмотрите, які люди, які організації. Не те, що там студенти, там аспіранти, хтось там ще, де-то що-то як-то працює. От директор інституту, штучний інтелект. Інститут штучних проблем штучного інтелекту. От він, как его, он заслуженный человек там, по всем параметрам, все такое, там, он наших детей берет, то есть, ну, вас берет там на практику и на работу берет. Ну, просто это бюджетная организация, это подчиняется наше министерство и Національної академії наук, Міністерство освіти і науки України і Національної академії наук України. Член КОР там, і так далі, заслужений діяч, там, ну, є все. Мой ученик, доктор наук, кстати, що ви знали, доктор наук, він радник міністра, зараз міністр має, Міша, як його, міністр цифрової трансформації, має більше повноважень, навіть, ніж було раніше. Молодец, он, ну, умничка просто, Федоров. Вот это мой студент бывший, да, который доктор наук уже сегодня. Он его зам. У него не зам, извините, он просто его радник. И кроме того, у него есть свой, этого парня есть свой есть имидж. Мой студент Дюбанов, например, да, вот директор тоже берет на практику моих детей, то есть вас, в смысле, на работу, там он, ну, это тоже мой. Ну, и есть мне сотрудничество с другими организациями, друзьями, да, вот, поэтому двух слова скажу, что существует вообще закон, ну, я не успел на державную мову все перевести, існує закон о штучному інтелекту на рівні Єврокомісії, щоб ви знали. От я обозначив 21 году. Ви, щоб ви знали, це не тяпля просто. Не тяпля, тому що 50, більше 50 стран мають, от я тут нарисував їхні флаги, ну, тут 30 написано, я потім далі слідував, тому що працюю в групі розробки стратегії розвитку штучного інтелекту для України до 30-го года. Я там этим занимался. Масса людей занимается, вот более 30, более 50 стран этим занимается. У нас есть свои стратегии, что вы знали. Вот я тут нарисовал этим цветом, что я соавтор один из, да, с 20-го года, кстати, что вы знали. Ну, дурака не валял, занимался. Вот это последнее, то, что я вот высветил, если вам это видно, это самое главное, конечно. Я всегда говорю, самое главное – это останній слайд. Бажаю вам, звісно, добра, здоров'я, мирного неба нашого українського, доброго. І, звісно, успіхів, ну, буду вас чекати. Це, не знаю, там обозначимо, там, скажу ректорат, коли прийом буде в магістратуру. Ну, звісно, спеціальність, скажу одразу, спеціальність, спеціалізація і освітня програма непростая. Непростая. Приходиться пахати. Ну, зато гарантії є. Будьте в любой стране, в любой країні, там, ну, будете мати успіх. Я вам желаю добра. Будьте здорові. Дякуємо, Султане Курбановичу. Будь ласка. Спасибо, що не перебили. Дякую. Ну, вклались в регламент. О, Якщо спасибо. є питання, будь ласка.
Да, пожалуйста, да, прошу, прошу. Прошу питания, ребята мои. Ну, я дивлюсь, що знаходяться в стадії так ознайомлення, контакти залишились в презентаціях, є контакти з кафедрою, то я думаю, що якщо будуть виникати якісь питання, будуть задавати по ходу і Я Богдану всегда на связи. Олександровичу. Да, Я і всегда на связи, гарантам постоянно, відповіді завжди абсолютно є, всегда. контакти з кафедрами є, тому не думаю, що тут будуть якісь проблеми. І ще одна з нових програм технічного спрямування. Як ви бачите, що інститут все ж таки, при тому, що є популярні, є, скажімо, актуальні на сьогодні, там суперпопулярні напрямки, все одно ми маємо забезпечити якийсь вибір нашим абітурієнтам, щоб люди могли реалізувати свої здібності. І я зараз представляю вам гаранта програми «Системний аналіз», завідувача кафедри комп'ютерної математики та інформаційної безпеки, доктора фізико-математичних наук Джаладову Іраду Агаєвну, і запрошую її до слова. Також давайте 12-15 хвилин. Будь ласка, Султане Курбановичу, тільки відключіть презентацію, щоб могли підключитися інші. Так. Все є. Доброго дня, доброго З'явилися, дня, так. Доброго дня. шановні колеги, шановні відвідувачі відкритих дверей. Я презентую вам програму «Системний аналіз». Спеціалізації немає, спеціально 124 «Системний аналіз». Одразу ж скажу про нашу проєктну групу. Ви, мабуть, якщо ви наші студенти, ви всіх знаєте. Ці кандидати фізико-математичних наук, два доктора Камінські економічних, я фізико-математичних, і Карзаченко Ольга Володимирівна, кандидат економічних наук. Про системний аналіз, про мету програми можна багато говорити, але програма відповідає потребам економіки, ринку праці, інтересам потенційних роботодавців. До речі, проходили акредитацію, були стейкхолдери, і так виявилося, що всі наші стейкхолдери – випускники нашого інституту, і вони запрошують наших студентів і третього курсу, і четвертого курсу дуже-дуже зацікавлені в тому, щоб наші студенти в них працювали. І, як виявилося, достатньо успішно виявилися і стейкхолдерами, і гарними роботодавцями. Тобто умови створюють для молодих спеціалістів гарні зарплати. Ну, а що стосується спрямування нашої програми, то зрозуміло, що там присутній і soft skill, і безпосередньо і програми, пов'язані з управлінням системами в кіберпросторі. Ми якби поєднуємо два цих важливих напрями. Мова йде про аналітику кібербезпеки. Взагалі, все налаштовано на те, щоб забезпечити безпечне існування людини в цифровому просторі. Ну, а крім того, ви знаєте, що ця програма також і спеціальність, вона потрібна в наш нелегкий час для аналітики. І в військовій справі дуже багато студентів наших і в лавах ВСУ, і взагалі захищають нашу батьківщину не лише, скажімо так, з
папером, з комп'ютером, а безпосередньо і на полі бою, тому що багато наших студентів також там дописують свій диплом. Я сподіваюся, що вони повернуться і будуть захищати свої дипломні роботи. Це мова йде про студентів-магістрів. Тому що, як я вже казала, ми завжди намагаємося на кафедрі продовжувати такі певні традиції факультету і традиції, які склалися вже в нашому інституті. Мова йде про виховну роботу. Тобто ми не просто готуємо фахівців, а також фахівців, які безпосередньо потрібні нашому суспільству, нашій державі. І дуже, скажімо так, на високому рівні представляють наш інститут, нашу кафедру і свою програму за кордоном. Тобто вони бажані, бажані всюди. Що хотілося також казати, що наша програма фактично орієнтується на сучасні наукові дослідження. Без цього неможливо. Мова йде про новітні підходи, про технології аналітики. Всі буквально все, що є нове, ми повключали в нашу програму. Запрошуємо для викладання фахівців не лише нашої кафедри, а також і фахівців. Ви вже чули про них, фахівців відомих з сусідніх кафедр нашого інституту, і також запрошуємо для читання лекцій і представників з-за кордону. Хотіли би дещо зупинитися на предметах, на так званій структурно-логічній схемі нашої програми. Такий типовий предмет, як методологія наукових досліджень, я думаю, що він присутній на всіх магістерських програмах, тому що все ж таки це вже магістри, це певний рівень науковця, майже науковець. І крім того, на певних моментах, пов'язаних з предметами, що відносяться до soft skill, і ті, що знаходяться на перетині. Мова йде про філософію аналітики. Дуже прошу не плутати з аналітичною філософією. Це абсолютно новий напрям, абсолютно новий предмет, який фактично вивчається тільки в нашому університеті, на нашій програмі. Я думаю, що за ним майбутнє, але про це вже поговоримо, і ви багато чого знаєте, якщо ви будете вже навчатися на нашій програмі. Інші предмети, на що б хотіла би звернути увагу, наприклад, спеціальне питання сучасного системного аналізу англійською мовою. Зрозуміло, що це абсолютно не лише популярний, але вкрай потрібний предмет, і його викладає професійний викладач, тобто викладач, який володіє англійською мовою на професійному рівні. Крім того, зрозуміло, що мова йде про такі дуже цікаві предмети, як задачі прикладного системного аналізу, прикладна стохастична математика, бо без певних математичних дисциплін немає аналітика і взагалі немає повного розвитку. Що говорити також про ситуаційний тренінг? Також дуже цікаво у нас проходить. Ну і завершує нашу програму кваліфікаційна магістерська робота. Міжнародних зв'язків у нас достатньо багато, і я би відмітила
Поки що не закінчену програму з кафедрою математики системного аналізу університету Аальта в Хельсінкі, але там вже майже все підходить до підписання меморандуму і договорів. Я думаю, що це дуже зацікавить наших майбутніх магістрів. І крім того, також без цього неможлива. Програма реалізується у співробітництві з Червоним університетом, з різними інвестиційними компаніями. З ними у нас підписані договори. Фахівці, як я вже казала, долучаються до навчального процесу. Хто викладає? Ну, мене ви бачили. Думаю, що вам також буде цікаво познайомитися або продовжити знайомство з Магіканіним нашим професором Галіциним, а також докторами технічних наук Папієнка. Батечком, можливо, хто вивчав матаналіз, ви знайомі, Бігун Анатолій Володимирович. Ну, що казати, достатньо велика кількість у нас докторів технічних наук, які допомагають вивчати аналітику кібербезпеки. Камінський Олег Євгенович, він якраз що недавно вивчив методологію Девопса, багато чого іншого, також пропонує свої курси. Ольга Карзаченка, ну, я думаю, що з бізнес-процесами, з аналізом, аналітики, фінансовим менеджментом, до речі, отримала диплом юриста, також всі ці стикові дисципліни дуже вам потрібні. Інших, можливо, також, ви знаєте, бачите, кафедра достатньо багата. Ми на будь-який смак, на будь-який курс ми забезпечуємо вивчення різних дисциплін. Є лабораторії, як ви знаєте, в другому корпусі майже вони налаштовані. Ми змістилися з 7-го. Так що вітаємо, будемо вітати вас. Тут я на слайді, можливо, ви побачите зв'язки нашої кафедри. Їх перелічувати не буду. Можете просто подивитися. Дуже багато інформації на сайті кафедри. Мова йде, я презентувала в Чехії програму System Analysis in Cyber Security. Була аудиторія десь 400 осіб. Достатньо цікава була презентація. І я не скажу, що всі захотіли одразу до нас поступати, але зацікавленість була великою. Я сподіваюся, що все ж таки війна закінчиться, і ми свої плани по програмі, за якою можна отримувати подвійні дипломи, ми все ж таки її в життя втілимо. Ну і тут ви бачите, що і з Чеського університету до нас приїжджали до війни і читали лекції. Якщо у вас є, тут ви бачите координати, будь ласка, можете звертатися на кафедру, сайт кафедри, веб-сторінка. Почта кафедри, КМІП, достатньо так порочена кафедра комп'ютерної математики і інформаційної безпеки. КМІП це почта, і спокійно можете писати, дивитися достатньо оновлений сайт нашої кафедри. Думаю, вам буде цікаво. Я вам дякую за увагу. Ми чекаємо на вас, не лише студентів системного аналізу, кібербезпеки, хоча це в першу чергу. І кажу, що у нас є бюджетні місця. Також можете скористатися нагодою і вступати до нас. Ми чекаємо і також будемо раді тому, щоб далі виступали і до нас в аспірантуру, продовжували і наукове,
своє життя. Ми в цьому реально зацікавлені, щоб до нас йшли найкраще. Ще раз дякую. Дякую, Сергій Сергійович, за надану можливість. Дякую за змістовну презентацію. Будь ласка, якщо у наших абітурієнтів є питання. І рада з удовольствием к вам пошел бы на системный анализ. Любимое направление, честно, мое. Ну, А я вам дякую. Зараз чат GPS створює Нет. чарівні речі, Да, штучний давай. інтелект на Жду тебя, слуху. жду Я тебе. думаю, Спасибо. що ми з Дякую, вами ще попрацюємо і дякую. Дякую, будемо. будуть моя одна команда. Команда возглавляет Так, я командир. нагадую, що у нас іде запис, Подожди, будь ласка, командир команди это Вашаєв. Поэтому Стосується це наших абітурієнтів в першу чергу, тому прошу. Будь ласка, ще є питання? а скільки плюс-мінус бюджетних місць надається на спеціальності? Ви розумієте, якщо брати за попередні роки, то перевага надавалась технічним спеціальностям, було порядка 10-12 бюджетних місць на кожну освітню програму технічну. Сподіваємось, що поки немає таких передумов, вважати, що нам їх сильно заріжуть. Так, і тут ще задають питання, як вступати на кібербезпеку, якщо КНЕУ не має акредитації. Питання в тому, що ми і не проводимо набору, він не оголошений на програму кібербезпеки. Тут малось на увазі, що чекаємо випускників бакалаврів кібербезпеки на програмах системного аналізу, ну і, можливо, за вашим вибором на інших. Просто ви у нас Якщо виходить. можна, я додам, Да, Сергій будь Сергійович. ласка. Справа в тому, що я вже казала, показала вам логічну схему програми. У нас ОПП системний аналіз складається з двох напрямів: безпосереднє управління проектами і аналітика кібербезпеки. Тобто студенти кібербезпеки з бакалавром, вони вступають на частину другого напряму, тобто аналітика кібербезпеки. В майбутньому ми все ж таки сподіваємося відкрити таку окрему ОПП, але поки що нам вистачає наших студентів і кібербезпеки, і системного аналізу, щоб вони вступали і навчалися на спеціальності системний аналіз, але в двох напрямах. Ще раз кажу, перший напрям пов'язаний з управлінням, з менеджментом, інформаційним менеджментом, а другий напрям з кібербезпеки, з аналітики кібербезпеки, що на сьогоднішній момент дуже важливо. Дякую. Ну і також хочу сказати, як було правильно зроблене зауваження доповідачами, що для того, щоб повністю розкрити себе як майбутнього фахівця з гарним працевлаштуванням не тільки в вітчизняних, а й в зарубіжних компаніях, при вивченні цих програм, при навчанні в магістратурі треба дуже багато працювати. Як би не були побудовані ці програми, все одно вони вимагають від вас певних зусиль. Про це потрібно пам'ятати. Ну і ще ті кафедри, які анонсували свої програми: кафедра математичного моделювання та статистики, інформаційних систем в економіки, комп'ютерної математики та інформаційної безпеки, мають можливість підготовки аспірантів. Ну, зараз це називається рівень доктора філософії або PhD. Тому ті, хто зацікавлений в продовженні наукової роботи в цих напрямках, також зможете після магістратури продовжувати свою вже безпосередньо наукову діяльність. Така можливість вам надається. Єдине, поки на сьогодні обмеження, що предметною областю ваших дисертацій може бути лише економіка, тобто ви в будь-якому випадку будете отримувати доктор філософії з економіки, але працювати і в роботі використовувати області ви можете різні. Це і штучного інтелекту, інформаційних систем, економічні об'єкти або якісь інші, в тому числі елементи кібербезпеки, елементи і аналітики, все, що завгодно. Ну, якщо більше питань я не бачу, я дякую всім, хто прийшли.
Вся інформація також є на офіційному сайті і університету, нашого інституту, і кафедр. Будь ласка, звертайтесь, тим більше, що з кафедрами вже співпрацювали, все це знаєте. І вам завжди допоможуть з вашим вибором. Стосовно процедури вступу, також уважно звертайте увагу на інформацію, яка розміщується на офіційному сайті університету, тому що всі події і анонси подій, які мають відбутися з точки зору процесу прийому, вони швидко висвітлюються саме на відповідних розділах сайта. Якщо немає більше запитань, дякую всім за увагу і чекаємо. Спасибо за речь. Саме головне – любіть друг друга, треба любити. От це, думаю, тоді ми побідемо в всьому. І чекаємо вас в нашому університеті. Абсолютно.